Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо будувати наше місто у City Skylines. Я тут витратив десь години дві, напевно, на те, щоб ось тут от організувати розв'язочку. Кільце поставив, яке тут є, яке було заготовлене, все як ви просили. І тут заторів більше немає, ось воно все ось так от працює тепер. І я знайшов найбільшу проблему цього міста. Нею виявилося те, що я вибрав, напевно, дуже невдалу карту для початківця. Тому що, як показало будівництво ось цієї доріжки, ось цієї довкола, що, напевно, відсотків 80 трафіку, це є тупо транзитні машини, які хочуть проїхати через наше місто, щоб між одною трасою, ну, з одної траси переїхати на іншу, і вони нам створювали страшні затори. Але, так як тут у нас односторонній рух, тому що це траса, ми тільки ось так от їдемо, треба зробити ще одну таку об'їзну дорогу, так би мовити. Звідси сюди я хотів зробити, але я не можу викупити ось цю от ділянку. Тому два варіанти: або чекати, коли нарешті буде 10 тисяч мешканців, а це буде вже, думаю, швидко. І можна буде поставити гідроелектростанцію, торговий термінал, залізничну станцію, і мало би нам дати додаткову будівлю. Додатковий клаптик землі. Тому що я купив ось цей от клаптик землі наразі, щоб могти ось цю розв'язочку зробити. Ну, працює воно шикарно. Заторів немає абсолютно ніяких. Я трішечки змінив деякі тут дороги. Тут дещо добудував. Ось цей район взагалі працює просто прекрасно. Так, у нас проблеми з місцем для житла. Ось сюди треба йти, напевно. Ні, не сюди. Вон туди зайняти чи сюди. Я знаю, що ми хочемо житло, а нема де собі побудувати халабуду. Пам-пам-пам-пам-пам. Там у нас що? Там у нас парк. Тут у нас бізнес-зони. Тут є зона, ось це, по-моєму, плотненької забудови. Тут ще є кілька зон плотненької забудови. Тут, напевно, краще ось так от зробити. Я не знаю, чи це щось дасть, але нехай. Па-па-па-па-пам-пам-пам. Куди нам їх тягнути? Тут вітряки, туди не можна. Десь сюди хіба можна тягнути. Тому що тут, по-перше, і забруднення. Ну, хоча, в принципі, ось сюди аж можна дотягнути. Взагалі, можна буде звалище звідти забрати. Залишити лишень сміттєпереробний завод. І тут ще шум. Ось від цього. Навіть не знаю, що робити. Промзона. Ну, давайте тоді спробуємо трішки сюди ще його розтягнути, наше місто. Я сподіваюся, що це не буде заважати потім побудувати автостраду хорошу. Ось так от, і ось так от. Можна з'єднати. Так, тут приватний сектор такий от величезний буде. В принципі, нам дорога ось тут буде проходити, ось тут от. Тут нам більш-менше підходить побудувати місця для будиночків. По електроенергії все добре, по воді все прекрасно, по вивезенні сміття також все непогано, по кладовищах, по цвинтару, мені сказали, в чому була проблема, в тому проблема була, що мало катафалків. Ні, їх 2 з 10 використовується, я напевно можу в бюджеті збільшити це, да? Ні, немає такої опції в бюджеті. Туризм. 72 долара. Комерційні зони. І громадський транспорт ще 4. Автостраду. Ну, в принципі, можемо вже почати будувати ту автостраду. Просто нам треба, щоб вона виходила он сюди. Так, ну, бачите, туристам подобається тут. Я поставив парк, і зараз я покажу. О, ось тут десь треба парк. Тут все дуже добре. З парками, а ось тут біда. Давайте поставимо. У нас, в принципі, гроші є. Що ми можемо? У нас тут є площа для пікнічка.
Ось тут було би гарно, напевно, на березі. Але, на жаль. Я навіть не знаю, де тут це вліпити можна. Десь ось тут, де є місце, напевно. Але треба щось невелике. А, ось тут можна. Ось тут можна вліпити, якраз буде все добре. Навіть тут навіть можна зону для пікніка, можна і тенісний корт. 4000 всього лише вартує. А давайте, знаєте, що зробимо? Виведемо сюди дорогу. Ось так от. І тенісний корт поставимо тут. Там ж радіус дії все одно байдуже. Буде нормальний. Опс. А це у нас що таке? Баскетбольна площадка, ще 4000. Опс, а це що? Екскурсії на повітряні кулі. А це для туристів буде зашибісь. А це можна навіть ось тут поставити. Там такий радіус дії, що мати рідна. Ось тут от ставимо. 12500, правда, але я думаю, воно сильно покращить настрій усім. І повітряні кулі будуть літати. Люблю нові парки. А тут вони будуть грати, що там, баскетбол? А, теніс. Ну, грає, дивіться. Рубається в теніс, як має бути. А, тут у нас що, баскетбол? Теж грають, правда, тільки 2 на 2, але це не страшно. Ніколи не думав, що тільки сміття збереться. Десь проблеми зі сміттям. Треба буде перевірити. А повітряна куля десь полетіла, напевне. Але я її не бачу. А ні, ось, бачу. Ось вона. Твіттер полетів, коротше. А, так, тут щось їм не сподобалось. Будівля закинута, нехай. Не вистачає персоналу. Не вистачає якого персоналу? А, освічено, але з освітою наче все було добре. І вищих шкіл, і університет повністю задовільняє. Вища школа, початкова школа. А, так, одна школа тут, одна тут, одна тут. Але тут чомусь проблема. Чому недостатньо? Чи це просто те, що вони без освіти усі? Показує, але школа тут от, прям в них. Початкова, принаймні, школа. Так що базову освіту вони отримують, все нормально. Давайте ми почнемо з будівництва дороги. Нам треба не звідти сюди, нам треба звідси почати будувати дорогу, але звідси ми будемо будувати ось тут. Коли викопаємо, то тоді давайте ми трішки зачекаємо, нам залишилось зовсім небагато народу, в нас тим паче ріст населення шалений. А, можна ще десь комерцію тут забабахати. Ось тут, до речі, є можливість. Тут ми давайте навіть ось так от. Торгові центри, ну як в наших великих містах, торгові центри часто будуються за межами міст. З двох причин. По-перше, не створюють транспортні колапси, а по-друге, орендна плата за межами міст значно зменшена. І податки там також зовсім інші вже йдуть. Так, а тут можна ще якийсь бізнес-центр. Тут вони собі, якщо їм треба буде, зможуть, ну, заїхати в місто. Тут так все зроблено, я все перевірив. Тут транспорт працює ідеально. Ось тут. Там, до речі, тут теж трішки краще. Немає таких заторів, як були. За рахунок того, що я поставив паралельний міст. Ще один. Тобто, один міст йде в дві сторони, а один міст, як автострада, входить сюди. І, в принципі, воно більш-менш нормально йде. Зараз от по корках я вам покажу. Ну, ось тут ще є трішки. І тут трішки. Ну, тут, бачите, дуже багато транспорту, який транзитом йде. Відповідно, це створює певні проблеми. Тут прям конкретна проблема, я вам скажу, з цим. Тут велике перехрестя, 5 доріг. І вони всі їдуть, причому, в промзону. Тут би можна було через тунель їх кинути, або якось сюди напряму. От сюди, напевно, було б їх краще кинути.
Чи десь, ну подивимось в майбутньому, як що буде. Давайте зачекаємо, доки назбирається 10 тисяч людей і продовжимо. Нові служби, бла-бла-бла, заборона високих будівель, високотехнологічні будинки, планування промислових зон, підтримка великого бюджету. Слухайте, а мені здається, не дали цей... можливість купити... От зараза. То треба назбирати аж ще більше, напевно, так? Так, аж наступний це буде крематорій і водоочисна станція. Ну, значить, будемо викручуватися, як є. А продати ми не можемо назад ділянку, я так підозрюю. Зовнішні зв'язки, водопровід. Ну, нехай. Значить, треба нам звідси, ось тут, попри ось цю ділянку, протягнути трасу аж туди. Давайте дивитися, що ми можемо взагалі зробити. Нам треба, щоб оці от машини, які звідси їдуть, не заїжджали в місто. Значить, нам треба десь ось тут. Чи краще навіть ось тут зробити розворот. Можна або мостом, або тунелем. Під низом, щоб вони туди йшли. Давайте спробуємо взяти з'їзд. Так, пейдж даун, напевно, одразу ж робимо. Ось так от. Давайте, напевно, поки що ще тунеля трохи зробимо. Ось так от. А вже ось тут. Ось так от. О! А нахрена я це зробив? Якщо можна було просто ось так от з'їзд зробити, а? Добре, нехай буде поки як є, я щось я вчудив. Ми беремо звідси, робимо з'їзд. Ось так от. Ось так от. Так, тільки нам треба повз місто його вести. Ну, повз наші населені райони. Значить, ми міст виводимо туди. Є. Далі, все, тут можна опустити його в звичайну дорогу. І ведемо нашу автостраду. Прямо десь сюди. А от тут нам треба буде зробити подвійний роз'їзд. Щоб, по-перше, наші гості міста могли зробити собі... Так, не туди, хочу ось так от. Ні-ні, давайте. Ось так от, оп. Ну, мені не так, як я хочу робити. Ну, нехай буде так, як є вже. Ось. Тепер всі, кому треба туди, просто цією дорогою собі поїхали. А другі, нам треба зробити з'їзд і виїзд сюди. Так, і ми десь ось тут зробимо з'їзд. Ну, це ми зараз... модернізуємо, звісно, на трішки більшу дорогу, бо ця аж надто мала. А то навіть не так можна зробити, це можна нафіг знести. І ось цією, ось так от, хопа.
Ага. О. От, отак от. Хай буде. А звідси ми робимо з'їзд. Тільки ось туди. Причому ось тут же нам треба робити тунель. Ось так от. Не та дорога, ось так от. Ось сюди. Ні. Ще їдемо внизу. Тепер тут page up. Ось так от. Во. От воно що має вийти. Так, тут все треба ще нам покращити. Трохи дороговато вийшла дорога, але вона має повністю розвантажити наш в'їзд. А тут не можна цілу дорогу покращити одразу, тільки такими фрагментиками, да? Чи можна було б якось покращити, а я просто про це не знаю. Та байдуже. Так, запускаємо. А, нам треба от звідси туди ще з'їзд. Щоб оці оці машини могли туди також попадати. Щоб вони не їхали нам в місто. Бо вони також, бачите, їдуть, заїжджають в місто, крім ось цих. Так, зараз подивимося, що в нас тут будуть. Користуватися чи не будуть користуватися цим всім ділом. Клас. Нуль машин, які його використовують, серйозно? А що так? Туди ми їх під'єднали, сюди ми їх під'єднали. Мали б користуватися? Давайте ще спробуємо тоді ось цю дорогу туди під'єднати. У нас якраз є міст. Не міст нам треба, йой. Нам тепер треба звідси тунель зробити от сюди. Десь ось звідси, от. Ти маєш собі з'їзд. Можна одразу ж в тунель. Так, тепер... Ой. І он... О, ні, все працює. Почали використовувати дорогу. Дивіться, як добре, га? А зараз ці теж... Ну, карти оновлять їм. GPS-навігатори. І все, і почне... Дивіться, скільки машин відразу туди поїхало. Одразу ж, валом. Тут у нас невеличкий транспортний колапсик. Але це нічого. Зараз повинно все розвантажитися, в принципі. Тому що кількість машин має бути значно меншою. І так, сюди ми зробили в'їзд, сюди ми з'їзд зробили. Є. Крім того, ще будуть використовувати цю дорогу, щоб довкола не їздити. Ну, через місто не їздити, а щоб довкола їздити. Здає щось там. Ой-ой-ой, у нас цей. Населення потребує житлових місць. Шосе з шумоізоляцією. Трьохполосна дорога з одностороннім рухом. Підійде для з'єднання двох густонаселених районів. Шумозахисні екрани. Ми можемо ось тут поставити ось ці от... не можемо ми міст такий робити, можемо лише там робити. Ну, нехай. Подивимося, може потім і знадобиться ця штука. Захоплююча гра, правду вам скажу. Але в ній потрібно розбиратися. І бачите, якби я взяв... місто, ну, карту попростішу, можливо, мені було б в рази легше і не було б проблем з трафіком таких.
Але де б я навчився так швидко? А, це все робити, так. І я хотів ось тут. Ось це все повидаляти. А поставити густонаселені райони. Ось так от, хопс, ось так от, хопс. А, щоб тут були багатоповерхівки, як ось тут. Тут буде приватна зона, а там в нас буде комерційно-промислова зона. А, так. Давайте сюди комерцію валимо, що він там хотів. А, ой, та нехай, невже міська рада нічого придумати не може? Що, фермерами щось там? А, нема цих, людей не вистачає. Тут ось яке фермерське господарство вже. Поля, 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 це якісь, не знаю, не то млини. Не знаю, що воно таке. Коротше, промисловість у нас тут процвітає. Я хотів ще їм додати. Ось так, от я тут, бачите, поставив таку сільську дорогу. Також сюди, тут, здається, з водою все окей. Так, водою все це забезпечено. Електроенергія у них своя є, і крім того, в них ще електроенергія постачається, я не... А ні, не постачається ніяк, можна тут кинути електроенергію. Але я думаю, це поки не варто. Вони не споживають настільки багато електроенергії, щоб їм створювати окрему лінію. Так, ГЕС. Як створюю? А, тут ми можемо просто поставити... дамбу, прикол. Де її вліпити? Ось тут десь можна вліпити дамбу, напевно, да? Хм. Пробуємо? ГЕС, це цікаво. А тут ще й дорога навіть є. То можна ось так от зробити. І звідси... Ну тут треба односторонній рух робити. Ось сюди приєднати, допустимо. І скільки вона продукує, не працює. Гідроелектростанція. Потік води проходить через дамбу, забезпечуючи місто електроенергією. Так. Щось пішло не так. Так. Ми хочемо це знести. Ми тут організували невеликий потопик. В нашому місті потоп. Що чесно, я бачу. Там десь були ці штуки такі, що можна будувати. Загати, типу. Не пам'ятаю, де я то бачив, але десь таке було. Так, все нормалізувалося, так. Перестарався я. Так, з ГЕСом треба бути обережним. Це... треба подивитися по механіках, як воно працює. Давайте ми поки поставимо звичайну вітросонячну якусь там турбіну. О, дивіться, одразу зникли тут затори. І тут теж. Тому що весь купа трафіку їде сюдою. Просто величезна кількість трафіку їде тудою. І місто розвантажилося дуже добре. Тут чомусь чорним позначається ось ця от лінія. А ми можемо, знаєте, що ще зробити? Ми можемо докінчити оту штуку. Ну, доведемо цю дорогу от сюди десь там. З'єднаємо два тунелі. Ой-ой-ой. Я, здається, трішки перестарався. А? Хтось колись бачив, щоб в тунелях було таке з'єднання?
Типа, кому треба сюди, він собі так хоба тунелем проїде та й все. І не треба буде йому їхати розвертатися кудись по-іншому. Ну хоча в нього і так є з'їзд, ну то таке. Просто, ну, вже є тунель, я не хотів його розбирати. Ми можемо через місто зробити, до речі, тут в'їзд. Або не в'їзд, виїзд з міста сюди. Во. Беремо так само, робимо ось так от. А? О. І це дозволить частині машин, які потребують виїхати з міста, їхати теж сюдою, а не тудою. От, уже, бачите, вантажівки пішли. Краса. Тут у нас все добре, тут все добре. А, унікальні будівлі десь там у нас, де якісь мали б розблокуватися. О, є. О, стадіон є! Круто! Потрібно розміщувати біля дороги. А, червона зона, то я так розумію, зона шуму. Десь ось там можна буде розмістити стадіончик. Замість сміттєзвалищ. У нього вивозиться все, але дуже довго. Так, тут ще є кладовище навпроти сміттєзвалищ. Ну, що зробиш? Як є, так є. Так, чудово. Величезна кількість машин використовує оцю от об'їзну дорогу нашу. Прекрасно. І транспортного колапсу наче й не було. Ну, ось тут трішки, правда, чомусь багато їх є. Ого. А ми можемо ось тут це забрати, а зробити, знаєте що? Ми можемо зробити напряму. Ось звідси. Ось такий от з'їзд. От сюди. А тоді тут вони не будуть гальмувати, а будуть напряму в'їжджати сюди, має бути краще. Тільки вони чомусь усі йдуть по зовнішньому ряді. В середній навіть ніхто не їде. Далі там вже, по-моєму, перебудовується трішки. Так, ой, та невже. Міська рада нічого не може придумати з фермерами. Так, тут все одно є якісь проблеми. Що ми можемо зробити? Тут треба щось тепер змінювати, тому що так бути не може. Чому вони їдуть по лише одному ряді, я не розумію. Дорога на три ряди, а вони їдуть по одному. Цікаво. Ну добре, крайній вони не використовують, бо там з'їзди йдуть на крайній ряд. А середній чому? А, хто їх знає? Так, добре. Добре. Що ми ще сьогодні можемо поставити? Я би стадіон хотів поставити таки сьогодні. Я б хотів поставити стадіон. Замість цвинтара і цього всього, ось тут стадіон було би гарно. 200 тисяч ще би. А що там сміттєзвалище? Все? А, 1% заповнений. А, так, ось це можна перенести, воно тут явно не потрібне. Кудись ось сюди, якраз нам тут потрібно. Щоб населення було задоволене наше. Ой.
А, я не можу. О. А оце хреново. Значить, стадіон у нас буде десь ось тут. Десь тут тоді буде стадіон. Чи може там? А що з електроенергією? А просто тупо не вистачає їм одного вітряка. Треба ще один. Все, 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 хлопці, нормально, працюйте, городики, поля, все як має бути. Тракторці гасають, ґрунтова дорога, шосе, шосейна дорога. Так, назви вулиць я там багато не поперназивав, тому я це буду робити після цієї серії. Тут більш-менш все працює гарно. Тут все працює, єдине, що у нас тепер заторчик... А, нема, розсмоктався заторчик, все добре. Об'єкт тепер очищений, ви можете його... розібрати. А тут ще дуже багато треба очищати. Ну нічого, я думаю, вони впораються. Не вистачає електроенергії. Ех. Ось так от. Але стадіон я все-таки хочу сьогодні вліпити, тому давайте його десь знайдемо йому місце. Ось туди можна, ось сюди можна вивести дорогу і забабахати там стадіон. Причому дорогу... ось таку. Але тепер, напевно, стадіон не поміститься, я так щось прикинув. Ага, ага, ага. Ось так от. Ось так от. І ось так от. О! Ось це так стадіон! Величезний! Він підніме планку для всього міста! Так, йому треба водопідведення. Тримай. І, звісно ж, треба електроенергію йому подати. Вон так от. Так, тепер... торгові центри, як без торгових центрів біля цього? Біля стадіону і без торгового центру. Серйозно. Ось так от. Тут можна щось трішки поменше. Ого, аж туди-то нехай. Тут, в принципі, якраз можна і ставити всякі торгові центри, тому що тут така зона, що... люди жити тут не будуть. Житлова зона. Ось так має бути добре. Ну що ж, давайте на цьому нашу таку серію, не знаю, вдало-невдало. Так, 0 перемог, 0 поразок. ФК Київ плюс ФК Ренбург. А, можна налаштовувати форму, йой. А коли матч? А тут можна дивитися матчі? Футбольний стадіон. Так! Ви можете вибрати власний колір для команди міста. Клацніть по кольору, щоб вибрати інший. Дякую за чудовий відпочинок. Оба! Народ збирається, зараз буде футбол! Зараз буде матч. Витрати 0. Перемог поразок. А що це таке? Ху, це тренера, напевно, я найняв. 9 тисяч. Це що таке? Чому нема підказок? Серйозно. Ну ладно, а нічого більш важливого, ніж безкоштовний проїзд до стадіону не знайшлося, щоб... о, матч, матч, матч. Круто. Ну все, я буду тепер тут зависати, дивитися футбольні матчі.
Так, пас на голкіпера. Прохід з флангу. Ой, втрачає м'яч. Що це в нас? Вихід один на один. І гол! Цей... А, це наша команда. Червоні – це наші. Ми забили. 1-0. А тут табло є? А, табло не працює. Так, знову спроба пройти з лівого флангу. Невдало. Наші захисники перехоплюють м'яч. Прориваються. Удар. Голкіпер отримує м'яч. Блін, я не встигаю за ними. Дуже швидко все відбувається. Ну, менше з тим. Стадіон побудували. Все прекрасно. Інфраструктуру наче налагодили. Немає заторів, як ви можете побачити, фактично. Тут в центральній частині трішки є. Ну, але то центральна частина. У нас у всіх містах в центральній частині є затори. Серйозно. Без того ніяк. Але вони рухаються, нема такого. Ну, є затор трішки, хоча. Але то не критично. Насправді. Нічого. Як на перше місто піде. Я думаю, ще 2-3 серії знімемо і будемо завершувати, а потім вже буде таке прям класне проходження, де я буду дуже старатися будувати. Бо тут я тільки вчився, то знаєш таке, ляп-ляп, якось буде. А тож, дякую всім за перегляд, ставимо лайк, вподобайки, підписуємося на канал, пишемо коментарі, підписуємося на інші україномовні канали, на інших україномовних авторів. Каналів з іграми стає все більше і більше. І це чудово. Список тих каналів ви можете знайти на сайті Маніфест. Посилання на цей сайт є під відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Вони роблять все для нашої перемоги. І вона обов'язково буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!